Клієнтка – жінка середнього віку, яка має активну життєву позицію. Під час першої зустрічі були обговорені основні потреби та цілі. Для клієнтки важливо, щоб дохід з роками не зменшувався, а якість життя постійно потихеньку підвищувалась. До речі, вона вже зробила самостійно для цього кроки і отримує невеликий постійний додатковий дохід. Але потрібно в цій ситуації залучити ще декілька інструментів. Клієнтка є підприємцем, тому їй важливо захистити джерело власного доходу. Тому були визначені ризики, а також методи захисту від них. Під час сервісної зустрічі була обговорена тема інфляції грошей та розглянуті методи збереження і збільшення грошей. Також клієнтці в якості бонуса була розказана користь від оформлення полісу додаткової цивільної відповідальності, оскільки вона є водієм. І підібраний хороший тариф в надійній страховій компанії, оскільки так виявилося, що під час розмови є потреба в оформленні автоцивілки на 2024 рік.